Audi Q7 2018 року випуску з двигуном 3 літра дизель. Автомобіль повністю в бронеплівці, пригнаний з Європи, пробіг 301 тисяча кілометрів, має панорамний дах, повну Full LED оптику, повний безключовий доступ, пам'ять сидіння передніх сидінь, масажі передніх сидінь, обдуви і підігріви також передніх сидінь. Є задній клімат-контроль, підігріви заднього дивану, 4-зонний клімат-контроль, шторочки на задніх дверях, музика Bose, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та складанням, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, круїз-контроль, підігрів також керма, виїзний моніторчик мультимедіа, панорамний дах на всю кришу. Ось такий гарненький салончик в накидочках, сидіння в ідеальному стані. Придбати ж її можете в автосалоні Trade-in Motors за адресою Павла Осенка 8.